аудіокниги українською від студії «Калідор». Підписуйся на канал, вподобай це відео і розповсюджуй його у мережах. Адже української має бути більше. Роберт Шеклі. Особливості годування. Треггіс відчув полегшення. Нарешті. Власник магазину попрямував до вхідних дверей, аби зустріти чергового покупця. Треггісу він добряче діяв на нерви, цей запобігливо зігнутий старий, який весь час стирчав у нього за спиною, заглядав крізь окуляри на кожну сторінку, яку він відкривав, і пхав всюди свій брудний вузлуватий палець та улесливо протирав пил з полиць несвіжою хустинкою із плямами від тютюну. А коли старий починав вдаватися до спогадів і тонесеньким огидним голоском розповідав різні історії, Треггісу просто вилиці зводило від нудьги. Звичайно, старий хотів догодити, але ж усьому слід знати міру. Треггіс вічливо посміхався, сподіваючись, що рано чи пізно брязне дзвіночок над вхідними дверима, і дзвіночок таки брязнув. Тепер Треггіс поспішив у глиб магазину, сподіваючись, що неприємний старий не піде за ним. Він пройшов повз полицю з кількома десятками книг із грецькими назвами. За нею була секція найпопулярніших видань. Дивна плутанина імен, назв Едгар Райс Берроуз, Ентоні Тролоп, теософські трактати, поеми Лонгфеллоу. Чим далі він просувався, тим товстішим ставав шар пилу на полицях, і тим рідше у проходах траплялися електричні лампочки без абажурів. Все вищими і вищими ставали стоси, покритих пліснявою книг зі скрученими куточками, які нагадували собачі вуха. Це був чарівний куточок, ніби спеціально для нього створений, і Треггіс здивувався, що раніше сюди не заходив. Книгарні були його єдиною пристрастю. Він проводив у них весь свій вільний час, тинявся книгосховищами і відчував себе щасливим. Зрозуміло, що його цікавили книги певного спрямування. Стіна, утворена книгами, закінчилася. За нею було три коридори, що розгалужувалися під дивовижними кутами. Треггіс обрав середній і зазначив про себе, що зовні книгосховище не здавалося йому вельми просторим. Двері, які вели у магазин, були ледь-ледь помітні між двома іншими будинками. Над входом висіла вивіска, що імітувала старовинний напис від руки. Втім, з вулиці ці старі книжкові крамниці часом виглядали оманливо. Іноді вони тяглися майже на півкварталу. Наприкінці коридору він виявив ще два відгалуження. Вони були набиті книгами. Вибравши те, що вело ліворуч, Треггіс почав читати назви, вихоплюючи їх натренованим поглядом. Тепер він не поспішав. За бажання він міг залишатися тут весь день, не кажучи вже про ніч. Одна назва книги раптом вразила його. Він уже пройшов за інерцією 8 чи 10 кроків, але повернувся. Книга була невелика, у чорній політурці, на вигляд стара, проте швидше, так би мовити, невизначеного віку. Це властиво деяким книгам. Краї її були пошарпані. Назва на обкладинці досить потьмяніла. «І що ж це таке?» – ледь чутно промимрив сам до себе Треггіс. На обкладинці значилося: «Грифон.
догляд і годування, а нижче дрібнішим шрифтом – поради власнику. Трегіс знав, що грифон – це міфологічне чудовисько, наполовину лев, а наполовину орел. «Ну що ж», – сказав сам собі Трегіс, – «подивимось». Він відкрив книгу і почав переглядати зміст. Розділи мали такі назви. «Види грифонів», «Коротка історія грифонології», «Підвиди грифонів», «Їжа для грифонів», «Створення для грифону природного довкілля», «Грифон під час линьки», «Грифон та…» Трегіс закрив книгу. «Безперечно», – сказав він голос. «Дуже незвичайно». Він почав квапливо перегортати книгу, вихоплюючи із тексту випадкові фрази. Спершу він навіть подумав, що ця книга – це своєрідна містифікація, у якій використані видумані джерела. Була така улюблена розвага в єлизаветинські часи. Але у цьому випадку навряд. Книга не була такою вже й старою. Крім того, у манері письма не відчувалося пихатості, синтаксична структура не була належним чином збалансована, не вистачало оригінальних антитез тощо. Виклад думки був стрункий, пропозиції короткі і зрозумілі. Трегіс перегорнув ще кілька сторінок і натрапив на наступний абзац. «Єдина їжа грифонів – юні діви. Регулярність годування один раз на місяць. При цьому потрібно брати до уваги…» Трегіс закрив книгу. Ці слова раптово збентежили його, породили бурхливий потік спогадів інтимної властивості. Почервонівши, він відігнав ці думки і знову глянув на полицю у надії знайти ще щось у такому ж роді. Скажімо, коротку історію сирен або як вірно годувати мінотавра. Проте на полиці не було нічого такого, що хоча б віддалено нагадувало знайдену ним книгу про грифонів. Ні на цій, ні на інших. «Знайшли щось?» Пролунав у нього за спиною голос старого. Трегіс здригнувся, посміхнувся і простягнув продавцю книгу в чорній обкладинці. «Так», – сказав старий, витираючи з неї пил. «Це досить рідкісна книга». «Справді?» – промимрив Трегіс. «Грифони», – задумливо сказав старий, перегортаючи книгу. «Вони трапляються досить рідко. Це загалом незвичайний різновид тварини», – закінчив він і миттю додав. «З вас $1.50, сер, за цю книгу». Трегіс залишив магазин, затиснувши своє придбання під пахвою. Він вирушив просто додому. Не кожного дня випадає купити книгу під назвою «Грифон. Догляд і годування». Кімната, в якій мешкав Трегіс, скидалася на букіністичний магазин. Та ж сама тіснота, такий же всюди сущий шар пилу. Той самий, як і у магазині, а той менш впорядкований хаос назв авторів та шрифтів. Цього разу Трегіс навіть не зупинився, аби помилуватися своїми скарбами. Він пройшов повз збірки «Щасливі вірші», безцеремонно скинув з крісла том під назвою «Сексуальна психопатія», сів і почав читати. У чорній книзі містилося багато того, що мало пряме відношення до догляду за грифоном. У голові не вкладалося, що істота, наполовину лев, наполовину орел, може бути такою чутливою. Зокрема, у книзі детально йшлося про те,
якій їжі віддає перевагу грифон. Читання книги про грифона приносило таке ж задоволення, як і лекції відомого Хевлока Елліса про секс, якими колись захоплювався Трегіс. Нарешті, додаток до книги містив докладні вказівки щодо того, як потрапити до парку грифонів. Вказівки ці були, м'яко кажучи, унікальними. Було далеко за опівніч, коли Трегіс закрив книгу. Скільки ж незвичайної інформації було в ній. Із голови Трегіса не виходила одна фраза. Вона крутилася, немов заїжджена платівка. Єдина їжа грифонів – юні незайманки. Ця фраза чомусь непокоїла Трегіса. Була в цьому якась несправедливість. Через деякий час він знову відкрив книгу на тому самому місці, де були вказівки, як потрапити до парку. Інформація, що містилася у них, була беззаперечно дивною, але не надто складною. Все це не вимагало зайвої фізичної напруги. Там було надруковано лише декілька слів, вірніш, настанов. Тримаючи у руках цю дивовижну книгу, Трегіс раптом усвідомив, наскільки принизлива була для нього робота банківського службовця. Це було безглузде витрачання 8-годинного повноцінного робочого дня, залежно від того, як це сприймати. Набагато цікавіше бути людиною, яка відповідає за догляд за грифоном, використовувати спеціальні мазі у період линьки, відповідати на питання щодо грифонології і, зрештою, бути відповідальним за годування. Єдина їжа. Так-так-так. Квапливо бурмотів Трегіс, походжаючи своєю вузькою квартирою. Хе, глупство, звичайно. Містифікація. Але, можливо, спробувати? Ну так, заради жарту. І він глухо засміявся. Не було ні сліпучого спалаху, ні удару грому, але якась сила миттєво перенесла Трегіса у потрібне місце. Від несподіванки він захитався, але за секунду знову набув рівноваги і відкрив очі. Яскраво світило сонце. Озирнувшись на всі боки, Трегіс переконався, що хтось добряче попрацював, аби створити те саме природне середовище проживання для грифона. Трегіс рушив вперед. Він намагався зберігати самовладання, незважаючи на тремтіння в колінах і неприємне, важке відчуття у шлунку. І раптом він побачив грифона. Тієї ж миті грифон помітив його. Спершу неквапливо, потім все швидше і швидше грифон почав до нього наближатися. Розгорнулися величезні орлині крила, оголилися пазурі, і грифон плавно кинувся вперед. Трегіс інстинктивно рванувся у бік, але величезний, відливаючий на сонці золотом грифон, впав на нього. Трегіс у розпачі закричав: «Ні, ні, адже єдина їжа грифонів – це юні!» І він закричав далі беззв'язно, зрозумівши, що опинився в пазурах грифона.
Роберт Шеклі. Особливості годування грифонів. Читав Руслан Алексію. Дякую за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео і напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню та просуванню відео у YouTube. Додатково, у мене діє й телеграм-канал. Підписуйтеся і на нього. Буду вдячний за підтримку виходу нових книг. Посилання на картку Монобанку та Patreon у описі до даного відео. Не стомлюємося розмовляти, читати, думати українською і, звичайно ж, вірити у Збройні Сили України та підтримувати наших захисників. Почуємось у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!